Вечір добрий. На часі новини. Про події середи розповідають наші репортери сьогодні у випуску. Обласну держадміністрацію замінували. Втретє за цей рік. Бендерівські бджоли рятують бійців АТО. Бокс на підпитку і без правил. Парламентська кампанія 2014 року добігла кінця. У Вінниці завершили підраховувати голоси. Сьогодні увечері на двох окружкомах, 11-му та 12-му, оголосили результати виборів. Так, на 12-му окрузі першість за Олексієм Порошенко. Його підтримало 64% виборців. У цифрах це понад 62 тисячі людей. Переконливу перемогу здобув і кандидат по 11-му округу Олександр Домбровський. Свої голоси йому віддали понад 51 тисяча вінничан. З результатом в 51% Домбровський та Порошенко увійшли до топ-десятки кандидатів-мажоритарників, за яких проголосувала найбільша кількість українців. Вінницьку облдержадміністрацію заміновано. Таке повідомлення вкотре надійшло на гарячу лінію міліції. Сталося це близько 2 години дня. Одразу до адмінбудівлі прибули відповідні служби. Приміщення оточили по периметру, всередині провели пошукові роботи, вибухівки не знайшли. Нагадаємо, за декілька останніх місяців це вже третє повідомлення про замінування ОДА. Про розслідування перших двох в міліції поки що не розповідають. Кажуть, таємниця слідства. Згідно чинного законодавства, за подібні злочини передбачено до 6 років позбавлення волі. Бджоли бандерівські – нова порода медоносних з'явилась у Вінниці. Таке прізвисько отримали дівчата-волонтерки, які активно допомагають солдатам на Сході. Зберуть для них речі, плетуть маскувальні сітки та закатують борщі. Бандер-бджілки із прозвищем погодились і навіть заходилися розкручувати приклеєний до них бренд. Створили власний логотип. Про миролюбних комах у людському обліку – Оксана Святенко. Вінничанки Оксана та Тетяна пакують чергову передачу на схід. Відправляють продукти, теплі речі, закрутки, зокрема і зварені власноруч із заправки для борщу. Це вже п'ятий вантаж, який зібрали волонтерки для захисників вітчизни. Перший раз ми загружали машину 2,5 тони, і так воно по наростаючій пішли. Останній раз ми загружали машину майже 5 тонн. Ну, багато. Воно, виходить, консервації люди багато зносять, теплі речі, трошки щось ми, трошки щось люди приносять. Волонтерки – сусідки та ще й куми, і обидві – дружини військових офіцерів. Саме тому, зізнаються, взялися допомагати солдатам. За їхню активність дівчат позаочі стали називати бджілками. І не простими, а бандерівськими. Нам чомусь дуже подобалось. Виходить, що так, пчілки, все, копаємося, десь літаємо, все стаскуємо собі домой, а іменно сюди, от в підвал. У нас такий тут улік і... Да, ми бандербджілки, а що робити? Довго не думаючи, бандербджілки вирішили зварганити собі логотип та клеїти його на коробки з передачами. По допомогу звернулися до інтернету. Вибирала таких пчілок, щоб вони були без чорних полосок, тому що одразу ж виникла ідея, будемо розкрашувати в жовто-блакитні. І листала спочатку. Это понравилось, потом нет, надо что-то по такое пошкоднее листала дальше. И вот тут наткнулась вот на такую вот пчелку. Розфарбовує бджілок донька Тетяни, 10-річна Настя. Також дівчинка власноруч плете для бійців Східного фронту браслети-обереги. На це має власну мотивацію. Мені дуже приємно робити це, бо з солдатам це буде дуже приємно, тому що вони зараз на війні і віддають своє життя за Україну. Волонтерки кажуть, емблему створили на швидку руку і по приколу. Та нещодавно спеціально для них логотип почала розробляти одна з вінницьких художниць. Тож, ймовірно, наступну партію гуманітарки маркуватимуть уже ним. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». З Мирополиці майже 100 тонн картоплі назбирала організація Червоного Хреста в рамках акції «Милосердя «5 картоплин». На Вінниччині її проводять щоосені, вже 11-й рік поспіль. Учні шкіл у визначений день приносять з дому трохи бараболі або інших овочів. Їх передають товариству Червоного Хреста. Ті ж, в свою чергу, роздають городину нужденним. Цьогоріч допомогу отримують не тільки мешканці області, а мирні жителі міста Маріуполь. Перший вантаж картоплі вагою майже 17 тонн уже відправився на схід. На наступному тижні туди ж поїде іще одна вантажівка.
Якщо взяти школу, в якій 1000 учнів, то це можна зібрати тонну картоплі з однієї школи. Отак ми і зробили цю благодійну акцію, але ми її оголосили як збір овочів для відправки людям похилого віку, людям, які переселилися тимчасово. Цей вантаж ми передаємо товариству Червоного Хреста міста Маріуполя, а вони вже будуть визначатися, якій категорії людей її віддати. Бійка між перехожими закінчилась лікарнею для одного та слідчим ізолятором для двох інших. До міліції зателефонувала вінничанка, повідомила, що на вулиці 603-ча сутичка. Як з'ясували правоохоронці, чоловіки зачепили один одного випадково, а розійтись мирно не змогли. Патрульна служба, яка приїхала на виклик, на місці бійки застала закривавленого чоловіка і випадкову перехожу, яка намагалася допомогти потерпілому. Виїздом патрульно-постової служби було з'ясовано, що на вулиці лежить людина, яка отримала тілесні пошкодження. При транспортуванні в лікарню було з'ясовано, що він ще отримав ножове поранення. Двох інших учасників бійки правоохоронці знайшли в одному з дворів, що Постахурського. В кишені одного з затриманих виявили телефон потерпілого. Вони зразу признали, що у них виникла суперечка, яка переросла в бійку з даним громадянином. Значить, за телефон мобільний, і сказали, що вони взяли взамін свого, бо ніби як, значить, один з цих хлопців, з двох цих, які били, він загубив десь свій телефон. Затриманим 24 та 46 років. Чоловіки раніше судимі за шахрайство та пограбування. Зізнаються, бійки могли б уникнути, якби не дія алкоголю. А от хто з них штрикнув ножем потерпілого, не знають. Ні, звісно, мені ніякого ножа не було. Я взагалі за цей нож узнав вже від працівників міліції, що вже коли нас привезли вже в відділ, вже от це сплив, от це якийсь нож, що типу був нож. Ну, нож в самому початку був у мене, але він потім, я не пам'ятаю, він випав, чи я йому сам його дав. Я не можу так швидко, все відбувалося, що ми винуваті, тому що, виходить, що якщо затягли драку, треба було просто прийти, промовчати. Потерпілому 51 рік. Окрім ножового поранення, у нього черепно-мозкова травма та перелам носа. Нині чоловік під наглядом лікарів, а затриманим за розбій світить до 10 років ув'язнення. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Не перемикайте, у другій частині випуску розкажемо про таке. Донецький університет шукає абітурієнтів у Вінниці. Море посеред двору. Запорожець всюди хід. Відсьогодні Донецький національний університет у Вінниці набирає студентів на бюджетну і контрактну форму навчання. ВУЗ приїхав до нашого міста, бо бажає залишатися українським, всупереч тому, що його приміщення на Сході захопили терористи ще 1 вересня. Зміні місця прописки посприяло Міносвіти. Не проти було і керівництво Подільського краю, каже ректор Роман Гринюк. До Вінниці приїхало 80% викладачів та 7 тисяч студентів. Абітурієнтам Донецького може стати кожен охочий українець. Вже зареєструвалося біля 7 тисяч. Зранку документи несли і вінничани. Про новий виш у Вінниці дізналися в інтернеті. На сайті Донецького університету можна довідатися і про вартість та форми навчання. Документи приймають як в електронному вигляді, так і оригінали. В дополнительном наборе можуть поступати дві категорії абітурієнтів. Перше – это студенти, абітурієнти, які хочуть учиться и которые проживают сейчас в зоне АТО, то есть это Донецкая и Луганская области. Согласно имеющимся распоряжению Кабинета министров Украины, подобные дети могут не сдавать внешне независимое оценивание и поступают к нам по результатам тех оценок предметов конкурсного цикла, которые есть в аттестатах по полном общем среднем образованию. Вторая категория – это абитуриенты из всех остальных областей Украины, которые поступают по результатам внешнего независимого оценивания. У нас стандартный пакет документов, ксерокопия паспорта, первая, вторая страница прописка, ксерокопия идентификационного кода, фотографии, медицинская справка, ну и непосредственно заявление от абитуриента. А начало у нас дополнительного набора с 29 октября по 3 ноября включительно. Новий навчальний рік Донецького національного університету на новому місці стартує 3 листопада. Тепер він базується в будівлі колишнього заводу «Кристал». Наразі готують гуртожитки та адаптують приміщення під навчальний процес. Як саме про це ми розкажемо в наших наступних випусках новин.
Живуть біля моря. Мешканці багатоповерхівки Покилицький 126А щоразу після рясних опадів отримують під своїм будинком величезну калюжу. Оминути її неможливо, перейти теж, бо води в ній по коліна. Чому посеред двору утворюється дощове озеро та що з ним робити, з'ясовував наш кореспондент Вадим Потатуєв. Вінницьке Чорне море – так називають калюжу біля свого будинку мешканці Келицький 126А. Жодної лівневки на цій території немає, і після рясних опадів вода біля багатоповерхівки збирається у чимале водоймище. Проблема взагалі, от коли випадають опади, дощ, сніг, завжди отут калюжа така, що ні пройти, ні проїхати, тобто ну неможливо взагалі. І ніхто цим не займається, ніхто нікому це не треба. Ми чекаємо просто, коли це все висохне. Ось і все. Ось ми 3 роки живемо, 3 роки це все наблюдається. У ЖЕКу номер 12, який обслуговує дану прибудинкову територію, запевняють, офіційно з цією проблемою мешканці почали звертатись лише в цьому році. А сама калюжа, на думку комунальників, утворюється через новобуди, які з'явились тут кілька років тому. Коли не були забудовані будинки 132А, то там була углублення, і вся вода стічна йшла на Келицьку і далі. Так як вони побудували і підняли рівень будинку, то завдяки цьому вода залишається біля контейнерного майданчика. Забудовники, в свою чергу, переконують, все робили згідно стандартів, а нормальному стоку води завадили не їхні будинки, а гаражі мешканців. Водовідведення від цих будинків виконано відповідно до проєктної документації і жодним чином не направлені в сторону контейнерного майданчика. За період з 2011 по сьогоднішній день жодних нарікань щодо водовідведення до нас не надходило. Водовідведення мало здійснюватись в зелену зону. Ви ж бачите, що тут здійснена забудова гаражів. Поки триває пошук винуватих, у департаменті житлового господарства замислились, як вирішити проблему келицьких повеней. Зараз відповідні проєктні організації займаються значеними питаннями, розглядають різні варіанти можливості відведення цієї води. Приступити до ремонту планують у наступному році. Питання ж, хто винен, залишається актуальним, адже саме йому доведеться оплатити роботи. Вадим Платуєв, Вадим Інчиєвський, телеканал «Віта». Мешканці будинку біля Вінницького моря стала в нагоді автівка-амфібія. Саме таке чудо техніки змайстрував житель Тростянецького району Петро Кіщенко. Старий запорожець, чоловік переробив у човен на колесах. Тепер горбатий не тільки їздить дорогами, а ще й пливе річкою. Причому зі швидкістю 20 км на годину. Про всюди хід місцевого винахідника Слава Зарубінська. Своє авточовен Петро Кіщенко назвав заповодець. Звичайна машина на дорозі у воді перетворюється на амфібію. Вдосконалити горбатого винахідника спонукало небажання об'їжджати річку, аби дістатися дачі. Переплисти буг – це не долати шляху 27 кілометрів, зізнається Петро, тож економиться і час, і паливо. Дорога 10 кілометрів і 800 метрів по воді. Залюбки, в літнє время, з відпочинком приплив, виїхав там і спочиваю. Сконструювати універсальне авто затятого мисливця та рибалку надихнуло і його хобі. Тепер для чоловіка не проблема закинути вудочку посередині річки. Від такого ноу-хау місцеві любителі порибалити у захваті. Хотів би собі такої на рибалочку. Приїхав, сразу заплив, не треба ні лодку качати, ні нічого. Сразу раз і вперед. На те, щоб змайструвати диво машину, винахіднику знадобився місяць. Працював не поспішаючи. Кожного ранку витрачав на це 1-2 години. Аби в автівку не просочувалась вода, повністю її герметизував. Моторний відсік заварив, повністю герметизував його герметиком автомобільними, які є хороші герметики. І вже 7-й сезон в мене без проблем сухо всередині. Петро Кіщенко зізнається, його плаваючі горбати не поступаються скутеру чи моторному човну. Заповодець може розігнатися до 20 км на годину. Своїм винаходом пишається, каже, змайстрував собі на втіху сусідам на заздрість. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Такою нам запам'яталась інформаційна середа. Наші репортери вже у пошуках цікавих новин. Про них вже завтра, традиційно, о 19:00. Я ж прощаюсь з вами. Нагадую про сайт, де все найцікавіше. Не пропустіть. Прогноз погоди далі. До побачення і гарного вам вечора.
жовтня у Вінниці малохмарна погода, вночі та вранці туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0-5, вдень +5, +10.